відкрито продажі на концерт Мотанка. Гурт грає в жанрі містичний метал, використовуючи сучасну електроніку та стародавні українські інструменти, такі як окарина, цимбали та горловий спів. А ось у Львові музиканти презентують новий альбом. Пісні занурять вас у своєрідний транс та перенесуть у новий вимір. Концерт гурту «Мотанка» відбудеться 7 грудня в Хмільному домі Роберта Домса. Початок 19:00.